мене звати Фокс. Якби я був людиною, то був би спритним, сміливим, хитрим. Принаймні, так мене описують люди. Я був би не ідеальним, але робив би все для порятунку сім'ї. Напевно, так, як і ви. Але я просто лис. Мені не під силу врятувати свою сім'ю, своїх друзів від хутрових ферм. Я не можу пояснити людям, що хутрові ферми псують їм довкілля і здоров'я. А ви це можете. Рятуйте себе і тварин. Підтримайте закон один.